Доброго дня! Вас вітає компанія JetParis із Ніци. Компанія JetParis має найбільший парк літаків Honda Jet у ЄС. Сьогодні ми активно працюємо за маршрутами Стамбул-Ніца, Лондон-Ніца, Київ-Ніца. А також ми літаємо до Харкова та Дніпра. Ми будемо раді запропонувати переліт на літаку Honda Jet з України та Казахстану. Ми часто літаємо з Ізраїлю, Латвії, Литви. Зараз, як ви вже побачили, ми у літаку Honda Jet. І це той самий літак, який сучасний та реактивний, який дуже швидко літає. Швидкість літака – 750 км за годину. Летимо ми зараз на висоті 12 тисяч метрів. Але краще подивіться на цю відстань між кріслами. Це приємно, коли розробники думають в першу чергу про ваш комфорт. Подивіться, якого розміру крісла на цьому маленькому літаку. Розробник зміг оптимально поєднати маленький розмір літака та його економічність з великим комфортом та зручністю. У літаку можна взяти 5 великих валіз у вантажний відсік, та є 5 місць для пасажирів. Привіт! Я вилетіла з аеропорту Ніце, виліт пройшов швидко та зручно, приїхали в аеропорт за 15 хвилин, я встигла випити смачної кави, пройти мінімальну перевірку, подивилася мій паспорт, потім на автівці підвезли до літака. Дуже швидко злетіли, я навіть не помітила, як літак набирає висоту. Зараз ми летимо над Монбланом, та через 40 хвилин, мабуть, встигну випити шампанського та буду приземлення у Страсбурзі.